в ефірі столичні новини. Мер Києва Віталій Кличко ініціює дострокове припинення повноважень Київської міської ради восьмого скликання. Про це він заявив на сесії міськради, яка вперше зібралася після тримісячної перерви. Я вважаю, що сьогодні прийшли депутати, які відповідальні перед своїми виборцями. Але кворуму, на жаль, немає. Чому? Бо працюють з багатьма депутатами. Це не таємниця. Бо підривають і дестабілізують роботу київської влади. І це перед початком опалювального сезону. Перед початком бюджетного процесу. Коли потрібно вирішувати багато питань забезпечення життєдіяльності нашого міста. Мені не цікаві всі ці договорняки, які існують, і маніпуляції. За це депутати, я звертаюся до кожного з вас, і тих, яких, на жаль, зараз в залі немає, яких кияни обрали. І депутати несуть відповідальність перед киянами виключно. І судячи зі всього, вже дуже скоро, я ініціюю консультації з головами фракцій та груп щодо дострокового припинення повноважень Київради восьмого скликання. Дякую. Консультації з головами фракції мають провести найближчим часом. Зранку в сесійній залі були присутніми 48 депутатів. Повним складом не прийшли на засідання обранці з групи «Київська команда». Лише один депутат зареєструвався від фракції «Єдність». Чимало депутатів були відсутніми і від «Солідарності». Частина присутніх депутатів погоджується з рішенням про розпуск міськради. Я підтримую відставку міського голови. При виборі до Київради? А при виборі будуть не тому, що нема сесії, а тому, що готується у Верховній Раді новий закон про вибори до районних рад у Києві і одночасно Київської міської ради. Депутати мають право йому недовіру виразити, і тоді це в силі закону. А міський голова не має права депутатів достроково повноваження. Сьогоднішня сесія була лакмусовим папірцем для міста. Якби сесія зібралася і була здатна ухвалювати хоч якісь позитивні для міста рішення, така міська рада, можливо, мала би право на існування хоча б ще трошки, щоб відмінити той весь негатив, який був 4 роки. Тобто, знаєте, а оскільки сьогодні сесія не зібралася, то навіщо місту міська рада, яка не збирається на засідання? Терпець урвався. Розлючені користувачі міської електрички сьогодні вранці через скасування рейсів встали на колії та заблокували рух щонайменше на годину. Люди вимагають, щоб електричка їздила повним складом із 6 вагонів та за розкладом. Адже починаючи з лютого цього року, чи не щодня «Київпастранс» вранці скасовує по кілька рейсів, це понад 100 рейсів на місяць, а ці потяги, які приїжджають, мають лише по 4 вагони. Сьогодні ж скасували рекордну кількість рейсів – 12 через технічні несправності. Вчора було 9. Бо «Укрзалізниця», яка отримує чималі кошти з міського бюджету за ремонт вагонів, просто не випускає поїзди у рейс. Дивіться, кожен день виявляється така ситуація. Люди всі йдуть на роботу. 8.05, 8.30, час пік. І пускають реально 4, електричку пускають 4 вагони. Усі ж 6 вагонів. Це ж нереально. Люди реально всі давляться. Просто як шпроти давляться. Там ще скандал, поліція поприїжджала, треба розбиратися. Це вже третій раз під день. 8.05 пускають 4 вагони. Ну це нереально. Нема слова.
Міжнародний аеропорт Київ відновив роботу після 10-денної перерви. Термінали та злітні смуги відкрилися з 9-ї ранку. З Борисполя сюди почали поступово повертатись літаки. Нагадаю, летовище в Жулянах закривали на ремонт злітно-посадкової смуги. Нині всі роботи завершені. Оновлення обійшлося в 33 мільйони гривень. Зараз, 12 вересня, аеропорт вже відкритий, частково літаки авіакомпанії повертаються до аеропорту. Ну, як стало відомо, авіакомпанія «Кика» виконувала рейси до Туреччини, в Анкару, залишається в аеропорті Бориспіль, але ця новина була нам відома ще до закриття аеропорту. Як відомо, тарифи на аеронавігаційне обслуговування в наших аеропортах відрізняються. І не на нашу користь, на жаль. На Печерську літня жінка випала з вікна своєї квартири на 8-му поверсі. Трагічний випадок стався о 10-й ранку на бульварі Лесі Українки, 24. Лікарів викликали сусіди, але медики лише констатували смерть. Інформатор повідомляє, що покійній було 82 роки. СБУ упіймала перевертнів у погонах, які прослуховували бізнесменів. У схемі з 2015 року були задіяні як колишні, так і нинішні працівники Нацполіції, СБУ та раніше судимі кияни. Вони на замовлення підприємців прослуховували їхніх бізнес-конкурентів, стежили та зламували акаунти в соцмережах, месенджерах та пошті. Розцінки залежали від складності завдання і досягали декількох тисяч доларів, якщо клієнт замовляв комплекс послуг. Шістьох учасників групи затримали під час передачі замовнику флешки із тижневим звітом переговорів бізнес-конкурента. Дві аварії спричинили вночі затор на набережному шосе. Обидві ДТП сталися на короткій ділянці дороги між пішохідним мостом та мостом метро. Як повідомляє інформатор, спочатку байкер не впорався з керуванням, влетів у відбійник, упав та прочесав ще з десяток метрів по асфальту. Чоловік отримав множинні травми, а на відбійнику залишилися сліди крові. А через кілька хвилин поруч сталася ще одна ДТП, у якій зіштовхнулися два автомобілі. Цього разу минулося без постраждалих. Готовий до споживання канабіс на мільйон доларів біля сільради. Масштабну нарколабораторію викрила поліція Київщини в Обухівському районі. Марихуану заготовляли в будівлі колишнього нічного клубу. На підприємстві для високої якості трави облік рослин навіть документувався від посадки до обробки готової продукції. Лабораторія мала найсучасніше обладнання з використанням міні-добрив, що зберігали в холодильнику. Масштабом справи вразили навіть аграріїв, яких копи взяли за свідків. Поліція вилучила готову продукцію на понад мільйон гривень, а також 400 кущів конопель і обладнання на майже 300 тисяч гривень. Причетні до вирощування канабісу можуть опинитися під арештом на 6 місяців. На теперішній час проведені слідчі дії, вилучено остаткування і наркотичні засоби. Зараз оперативні працівники і слідчі проводять заходи щодо встановлення каналів, постачання і подальшої реалізації вказаної продукції. Спопелив і своє, і чуже. На Київщині вигоріли вщент 3 будинки, 5 легковиків, 3 гаражі та трактор через боротьбу із сухостоєм. Лиха накоїв 42-річний житель села Любимівка Вишгородського району, коли вирішив спалити суху траву. Відтак вогонь поширився і на сусідні обійстя. На щастя, минулося без жертв. Проти палія порушили кримінальну справу. Йому можуть призначити виправні роботи до 2 років або обмеження волі на 3 роки. І це на додачу до компенсації збитків, на що, ймовірно, претендуватимуть його сусіди. Сьогодні вночі вимикатимуть воду у кількох будинках у центрі столиці. На вулиці Липській 9А, 9Б, 11, 15 та 15/17. Київводоканал проводитиме планові ремонтні роботи, через що відключатимуть воду із 7-ї вечора сьогодні до 7-ї ранку п'ятниці. Тому завчасно запасіться водою.
Київське «Динамо» першою з українських футбольних команд відвідало військових моряків, звільнених днями з російського полону. Відбулася зустріч у військовому шпиталі, де моряки проходять реабілітацію. Щоб підтримати їхній моральний стан, висловити свою повагу, а також подякувати за мужність і силу волі, до шпиталю приїхала основна команда київського «Динамо» на чолі з головним тренером Олексієм Михайличенком. Гості прибули не з порожніми руками. Історія з динамівськими футболками, які допомогли підтримати моральний стан полонених у важкі дні перебування в ув'язненні, мала продовження. Відтепер кожен з моряків отримав по сумці з повним комплектом динамівської клубної екіпіровки, а також інші приємні подарунки – м'ячі, книги та динамівські шалики. Крім того, кожному з моряків, які виявилися відданими вболівальниками «Динамо», подарували іменні абонементи, запрошення на домашні матчі синьо-білих. Новачок «Шахтаря» Євген Коноплянка провів перше тренування у складі гірників. Нова клубна сторінка в ігровій біографії півзахисника виявилася не схожою на всі інші починання. Підписавши контракти з клубом, Коноплянка одразу ж взяв участь у найближчому контрольному матчі команди з «Колосом», який, до слова, гірники ледь звели у нічию 1-1. А потім Євген поїхав до тренувального табору збірної України, яка саме готувалася до матчів із Литвою та Нігерією. І лише зараз, після повернення зі збірної, Коноплянка нарешті приєднався до своїх нових одноклубників не лише у грі, а й у тренувальному процесі. Сьогодні о 16-й годині Коноплянку, а також ще одного новачка, бразильця Вітао, «Шахтар» презентує журналістам у столиці. Тож у вечірніх випусках новин ми розповімо вам про цю подію. Ось такі новини. Наступний випуск СТН о 15-й.